Сьогодні ми відкриваємо басейн. Українець дружківки повинен бути спортивним, здоровим. До цього року відкриємо центральну площу. В цьому році відкриємо в Дружківці парк. Минулому році відкрили центр надання адміністративних послуг. Дуже хочу, щоб насправді там, де є Україна, там, де є українці, жилось класно, жилось комфортно. Дорогі діти, я насправді хочу, щоб тут, в цьому невеличкому басейні, народилися нові олімпійські чемпіони, чемпіони світу. Але якщо кожен молодий громадянин, не тільки молодий, дружківки, буде здоровим, це не менш важливо, ніж олімпійські чемпіони чи чемпіони світу. Я вітаю вас ще одним кроком до модерного, класного європейського життя в українській дружківці. Свято вас! Я хочу подякувати всіх наших дружківчан, обласну адміністрацію Василька Левановича, який підтримує наші всі інфраструктурні проекти. І це відновлює не тільки Донеччину, дружківку і всю Україну. Я впевнений, що в нас з'являться не тільки переможці з водного виду спорту, але вони будуть переможцями не тільки в дружківці, в Україні і на світовому рівні. Зі святом і прийдя вас, шановні дружківчани. Перший етап спортивний – це плавання на спині 50 метрів. Ближче до вікна подарунок прийняв подарунок Дмитро Казначеєв. По центральній доріжці стартував Плахів Володимир. І зліва від мене Данила Казначеєв. Всі вони чемпіони, багаторазові чемпіони області, перший розряд мають. Наступний етап – це плавання брата. Ближче до вікна стартував Демченка Данила. Перший розряд також багаторазовий чемпіон області. По центральній доріжці стартував Качила Михаїл. Багаторазовий чемпіон області. Перший розряд. І Решетняк Денис стартував по лівій доріжці. Також багаторазовий чемпіон області, перший розряд. Наступний етап – це плавання батарцями. Стартували Дмитро Журавльов, Івасенко Олександр та Волошко Едуард. Усі чемпіони області, Івасенко бронзовий призер чемпіонату України. Ми починаємо працювати вже офіційно з сьогоднішнього дня. Секції почнуть працювати з 1 лютого. І для дітей це буде безкоштовно однозначно, для всіх бажаючих, не тільки для дружківських мешканців, а для всіх, хто буде на секціях тренуватися. А для дорослих людей буде це вже, мабуть, по якійсь абонплаті, по невеличкій сумі, для того, щоб покривати якісь розходи. Я думаю, це не більше буде 200 гривень. Це та компанія, яка буде сьогодні Палац спорту «Юність», вона буде переуправління на себе. І буде це питання вже розробляти в подальшому.